світ нас не кидає, а намагається допомогти. Зима буде складна, але ми готуємося до декільких планів, там, аби це, як то кажуть, нас це гарчило, але не остановить. Будемо відбиватися від ворога та будемо з теплом. Ми допомагаємо всій єдиній енергетичній системі України. Про це розповідати не буду. Як запустимо, і теж не розповім. Дрова для камінів і для бані ми видавати не будемо. Якщо буде не вистачати, будемо просити у держбюджету. Якщо не буде вистачати, будемо місцево. Чи навпаки. Щодо органів влади, як зараз налагоджена співпраця керівництва області, чи всі на місці? Всі на місці, всі органи працюють. Є там поодинокі дистанційні, які не мають змоги працювати, наприклад, як митниця, тому що майже не працює лише там Первомайський чи в безпечних районах. Але на загал всі на місцях та всі працюють. Мало того, відновлюються структури, додаються послуги, ми намагаємося повертати життя і розгортати послуги, які необхідні зараз Миколаївщині. Які білі плями ви помітили вже під час повномасштабного вторгнення взагалі у всій структурі керівництва області і функціонування області? Чи є щось, щоб ви могли вже змінити або плануєте змінити? Так, є, але про це я казати не буду, тому що це обговорюється і погоджується зі всіма, в тому числі Кабміні. Тобто я не найсвітліша голова, що то придумав, то може зробити. Тому є білі плани, це буде пропозиція по змінам, які ми будемо подавати. Дуже відрізняється військовий стан і цивільний, і тому для військового стану певні зміни мають бути, по цивільному стану там інша ситуація, бо ми йдемо в демократію і нам потрібно розвивати місцеве самоврядування. Щодо бюджету, як на даний час наповнюється бюджет Миколаївської області і чи наповнюється він? У нас бізнес стоїть, що стосується бюджету, але в нас є наповнення від ПДФО військових, які дозволяє підтримувати область на належному рівні. Що стосується грошей, які були по року, ми дуже економно підходили до нашого бюджету і використовували лише ми намагалися використовувати на цілі, які ближче до військових, для забезпечення нашої перемоги до допрацювання. На зараз ми там з другої половини додали соціальну функцію, зараз опікуємося в такому числі заготівлею, там, скажімо, дрова і таке інше, для того, щоб ми забезпечили резерви для населення в тому числі. На зараз ситуація достатньо, не можу сказати добре, але контрольована. В нас буде забезпечення до кінця року і всі задачі ми виконаємо. Зрозуміло, воєнний стан, різні ситуації, деякі підприємства взагалі не працюють, деякі частково працюють. Чи були релокація бізнесу, тобто миколаївський бізнес поїхав в інші регіони, якщо ви знаєте про це? Так, було і багато, тому ми допомагали, ми не зупиняли людей, ми розуміємо про цей стан. Релокуються підприємства в більш безпечні регіони. Це логічно, тому що бізнес має працювати. Але я зазначу, що наші бізнесмени в більшості вони патріоти, вони залишають реєстрацію миколаївську для того, щоб податки платити тут. Щодо сільського господарства, Миколаївщина знаходиться в зоні ризикового землеробства. Відповідно, яка ситуація на даний час? Тобто, в принципі, було важко, зараз ще від початку повномасштабного вторгнення ще й безпекова ситуація. Як зараз працює і чи допомагає обласна влада аграріям нашим? Якщо я був би бізнесменом, я би сказав, треба допомагати більше, але зараз концентрований на військових діях. Бізнесу важко, зібрали врожай, який був. Бізнес – це завжди ризики. Зараз і так до ризикового бізнесу додалися ще військові ризики. І, на жаль, підприємцям в аграрному секторі важко через те, що в світі є проблеми з ціноутворенням, з страхуванням фрахту і таке інше. Це цілий каскад проблем. І логістика зараз не дозволяє стабільно працювати. Тобто великі підприємства підморожують свої програми, тому бізнесу важко. І це буде так, доки не будуть полегшення на фронті, скажімо, не буде закінчена війна. Але зазначу, що через те, що Миколаївська область є зоною ризикового землеробства, це означає з іншого боку, що при вкладанні грошей в регіон можна заробляти в рази більше. Тому якщо використовувати технології закордонні, на один гектар можна заробляти в рази більше, тому це добре поле для інвестицій, для заходу
великих інвесторів для розвитку сільського господарства в регіоні, що я буду робити. До речі, щодо аграріїв, чи були якісь компенсації тим, хто постраждав від бойових дій? Порядок передбачає компенсації пізніше, після розглядання цього і підтвердження в суді міжнародного. Взагалі, скільки було зібрано врожаю порівняно з минулим роком? Якщо пам'ять мене не підводить, то біля 85% запланованого врожаю було зібрано на Миколаївщині. Наші збирали трактора, навіть комбайни, навіть на сірій лінії. А скільки область дала у державну скарбницю? Не хочу обговорювати наповнення бюджету, тому що ми не потрібно, щоб всі знали, в тому числі ворог, як ми тут справляємося з цим. З бюджетом погано. Нам допомагають іноземні партнери, багато дотацій, тому що Україна дійсно дуже страждає від військової агресії. Скільки озими вдалося засадити на даний час? Це теж питання під питанням, тому що не розкрите, тому що люди вагаються і на зараз. Дуже багато підприємств пропускають аграрні сроки, тому що чекають тиждень через тиждень, чи буде полегшення. Це незважаючи на те, що в них вже є запаси для того, щоб сіятись, і паливо, вони все ж таки вагаються, чекають відкриття коридору другого з Миколаєва. А зараз багато людей не хочуть виходити в озимі під ризики. Північні та центральні райони, де нема щоденних обстрілів, вони засіяні на 100% майже. Прийдешній опалювальний сезон прогнозують як найважчий для України цього року. Яка ситуація на Миколаївщині з газом, наприклад? Чи не буде відключень? Чи існують, можливо, якісь ліміти на використання газу для населення, для підприємств? Ні, не існують. Підприємства майже не працюють. В нас багато людей виїхало, частина, тому в нас цієї проблеми, в принципі, не буде. У України є запаси газу для проходження опалювального сезону. Єдині проблеми і ризики – це ризики військових, що буде пошкоджено чи знищена критична інфраструктура. А зараз готуємо ми на 100%, скажімо так, плюс-мінус. І вже чекаємо на законні підстави, щоб включити опалення. Ми хочемо це зробити навіть швидше. Може буде рішення прийнято на уровні держави, що можна раніше, ніж 3 поспіль дня середньої температури 8 градусів, включати опалення, тому що, щоб зекономити електрику. Бо зараз догріваються деякі люди приладами опалення на струмі електричному. Тобто це зараз буде запускатися, будемо пориви ремонтувати, є з цим питання, але на загал ми повністю готові, будемо відбиватися від ворога та будемо з теплом. До речі, чи є якісь альтернативні шляхи, якщо ворог влучить в критичну інфраструктуру, як це сталося в Чернігові, чи є альтернативи, щоб швидко вирішити це питання і все ж таки, щоб люди були з запаленням? Це питання дуже широке. Частина мешканців мають альтернативу, скажімо так, 75% області мають альтернативу. Деякі не мають, будемо там виходити з цього положення по-іншому. Але на загал я вважаю, що наша енергетична система вистоїть і не зможуть окупанти її пошкоджені настільки, щоб вона не працювала. Зима буде складна, але ми готуємося до декільких планів, там, аби це і будемо реагувати відповідно до ситуації. Є блоки, які критичні, які запас створений, скажімо, модульні котельні, які можуть працювати. Є блоки, які неможливо замінити через інфраструктуру. Я відповім так, створені запаси для того, щоб ми могли пройти опалювальний сезон, але перекрити всю область по запасам ми це неможливо. Тому точково для того, щоб працювали лікарні, об'єкти критичної інфраструктури, це створено. Але так, щоб перекрити все, то це неможливо. Модульні котельні можуть замінити, якщо є еквівалентність по потужності. Тобто не можна модульними котельнями перекрити там півміста, так? Але модульними котельнями можна перекрити, якщо це дозволяє інфраструктура та мережі, певні об'єкти. Ну от ці об'єкти в нас є запас, який уніфікований більш-менш по регіону. За урядовою програмою жителі прилеглих до зони бойових дій територій можуть отримати дрова. Чи діє ця програма на Миколаївщині? Як саме вона реалізовується тут? Програма діє, нам допоміг уряд Міністерства реінтеграції, Мінрегіону. У нас є субвенція приблизно на 20 тисяч кубів, там ціна плаває, яка вже зараз окуповується з західних та північних областей.
домовленості вже є. Заявки ми приймаємо через ОТГ та райдержадміністрації і зараз формуємо списки. Вони дрова будуть розсереджені по лінії, де це буде можливо, потрібно перш за все, програма реалізовується. Тобто людина має просто прийти до голови ОТГ свого або до районної адміністрації і написати заяву? Це не так зовсім просто. Дрова для камінів і для бані ми видавати не будемо. Ми будемо видавати людям, яким дійсно це потрібно. І заявки ми зараз всі збираємо. Це буде робота на рівні голів ОТГ та райдержадміністрації для аналізу першочерговості. І будемо видавати ці дрова для того, щоб люди могли опалювати свої помешкання. Гроші були на це виділені з держбюджету чи з обласного бюджету на це буде додатково додаватися гроші? Якщо буде потрібно. Тобто на зараз ми працюємо з держбюджетом, вони виділили, якщо не помиляюсь, 56 мільйонів на закупку цих дров, і ми відпрацьовуємо. Якщо буде не вистачати, будемо просити у держбюджету, якщо не буде вистачати, будемо місцевим. Чи навпаки, нам скажуть працювати обласним бюджетом. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання уряду 18 жовтня розповів, що відповідальні відомства розробили деталізований комплекс економного споживання електроенергії населенням. Яка ситуація на Миколаївщині? Чи будуть масовані відключення електроенергії і планові відключення електроенергії? Планові відключення будуть, але не через Миколаївщину. Ми допомагаємо всій єдиній енергетичній системі України. В нас, наскільки я пам'ятаю, 8,5, щоб не помилитися, мільйонів чи мегаватт цих ми витрачали довоєнний час, але зараз це 4 і там 1. Тобто через те, що у нас виїхали люди, через те, що в нас не працює багато підприємств, у нас використання електрики по регіону, по всьому більше ніж 2,5 рази впало. Тобто ми економимо дуже багато, якщо кажучи. А люди переїхали до західних областей, до Києва, там більше ніж 100% використовують електрику. Тобто ми будемо економити, щоб допомогти енергетичній системі. І ми будемо відповідно там до відсотків споживання теж мати деякі відключення. Зараз працюємо, що їх було небагато через те, що ми знаходимося в прифронтовій зоні. Доведені рамки споживання до миколаївців. Ми просимо всіх помірно ставитися до споживання електрики, але в нас будуть часи відключення, і тому ми будемо споживати електрику, як ми взагалі це робимо. Ми будемо намагатися економити на комунальних підприємствах, на освітленнях і на тих речах, що не стосуються людей. А люди, це особисте, і вони будуть використовувати, як вважають, тому що ми і так вже економимо. Також ми розглядаємо і запускаємо додаткове, скажімо так, електрогенеруючі потужності. Про це я розповідати не буду. Як запустимо, і теж не розповім. Буде працювати, я маю надію, без відключень, там майже наш регіон. До речі, щодо електрики і водовідведення. Чи не буде такої ситуації, що через відсутність електрики не буде якраз таки водовідведення, як писали на деяких проросійських і російських телеграм-каналах, давайте затопимо їх в їх власному лайні? Чи не буде такої ситуації і чи є якісь альтернативи для швидкого вирішення? Я чув про цю програму в Росії. Через те, що у них дерев'яні туалети, вони розробляють програми експорту свого власного гімна в інші країни. Але цього не буде. Це можливо, але цього не буде. Ми передбачаємо цю можливість. Щодо води, в Миколаєві і досі немає питної води саме в мережах. Чи є надія до зими, до 1 грудня отримати нормальну воду в мережу? Теоретично можливо. Це залежить від військових в першу чергу. Якщо те, що від нас залежить, ми можемо зробити доволі швидко. Але ви розумієте, що є програма уряду ще додатково по заміні мереж водопостачання, водовідведення. Тому що та вода, яка зараз є, вона суттєво шкодить системі. І для того, щоб відновити питну воду, все одно треба буде частину замінювати для того, щоб воно працювало. Тому треба набратися терпіння, розуміти, що це не відбудеться там водночас, але ми це відновимо. Продовж 8 місяців Миколаївщину обстрілюють більшу її частину, тобто вона знаходилася в зоні бойових дій, тепер вже це прифронтова територія більшою мірою. Чи є якась допомога від інших держав, від іноземних партнерів?
Володимир Зеленський просив Данію допомогти нашій області. Чи є вже якась допомога, чи тільки планується вона? Допомога від іноземних партнерів йшла з першого дня війни і продовжується на зараз, за що я вам дуже дякую. Проєкт з Данією теж реалізовується, там якщо 13-7,5 мільйонів євро, вона вже на закупці, не знаю по процедурі, наскільки виконана, але плани були реалізувати це в цьому році, саме цю невелику частину. Всі інші партнери допомагають чи напряму, чи адресно, наприклад, по охороні здоров'я чи освіті. Вони допомагають, в тому числі, нашим закладам адресно. Допомога і комунікація йде постійно. Тобто світ нас не кидає, а намагається допомогти і як БІТПІ, і як держава державі. А що ще очікується, можливо, найближчим часом якась допомога? Це дуже багато. Це дуже багато маленького. Є термінова допомога, яку закривають і держава, і наші партнери-друзі, і волонтери, що дуже багато роботи роблять, і без них нічого б взагалі не було. Бо наші волонтери найкращі, я вважаю, в світі. Вони не втомлюються і вони працюють на зараз в великих об'ємах. А великі проєкти, які пропрацьовуються, які потребують не тільки часу і ресурсів, вони потребують ще закінчення обстрілів. Вони теж розробляються, але ці програми будуть стартувати кластерні на рівні держави і будуть охоплювати всю країну. Розумію, що зараз не зовсім на часі. Активні бойові дії йдуть і в області, і поруч з областю. Обстрілюється постійно місто. Але чи є у вас особисто вже якісь плани по відновленню інфраструктури, по відновленню, в принципі, області як такої, щоб після перемоги Миколаївщина вже була на іншому рівні, на іншому щаблі? У нас через війну порушилися плани по програмі президента «Велике будівництво». Миколаївщина мала шанс отримати безпрецедентно велику кількість грошей, яка не була досі виділена на регіон. У нас дуже були гарні плани щодо відновлення наших об'єктів. Це було погоджено вже з Офісом Президента. Війна це зупинила, але це, як то кажуть, нас це так гарчило, але не остановить. Ми будемо працювати і надалі системно, зі стратегією розвитку Миколаївщини, але ми змінимо наші плани, тому що на зараз в Миколаївщині є більше шансів для того, щоб розвиватися. Я зустрічаюся з інвесторами, пропоную їм розвивати певні сектори економіки на Миколаївщині. Інтерес до Миколаївщини насправді є. Навіть одне з останніх були представники Австралії, яка теж зацікавлена в розвиненні сільськогосподарського хозяйства та логістичного на нашій Миколаївщині. Про туристичну Миколаївщину я мовчу, це буде точно розвиватися. Цікавить, перш за все, перспективний розвиток бізнесу і створення нових робочих місць. Тому ця робота теж ведеться. Так, після війни, але інвестори вже проявляють інтерес і аналізують, що можливо тут робити.